Сімейна амбулаторія номер 4, що на вулиці Сечені в Ужгороді, обслуговує понад 10 тисяч пацієнтів. У штаті 12 лікарів, 8 із них – сімейні. Попри серйозну завантаженість, в амбулаторії немає черг під кабінетами. Проблему вирішили завдяки електронному запису пацієнтів. Я рахую, що, звісно, це краще і для пацієнтів, і для лікарів, тому що він вже зарані записався, він знає, на яке час прийти до доктора, і доктор бачить вже тих пацієнтів, яких має чекати. Можемо зробити ЕКГ, провести зміряння рівня сахара крові, пульсоксиметрію ми робимо. Дальше, що ми можемо определити скринінг на гепатити. Але так було не завжди. Ще кілька років тому у вкрай занедбаному приміщенні хворим не було навіть де присісти. Через брак лікарів люди годинами вистоювали черги на прийом. У 2017-му з міського бюджету амбулаторії виділили 1 мільйон 76 тисяч гривень на капітальний ремонт. Тут повністю замінили системи водопостачання, каналізації, опалення, електромережі, встановили сучасну сантехніку. Згодом амбулаторії замінили меблі, завезли сучасне діагностичне обладнання, забезпечили медиків комп'ютерами. Сюди прийшли кваліфіковані лікарі. Останній ремонт проводився в 73-му, тобто вона була дуже темна, в жахливому стані, тобто неприємно було, дуже багато населення, дуже багато діток обслуговувалося, але умови були жахливі. І з 17-го року, бачите, тут світло, тепло, тобто хто тут обслуговується до того, ніколи не, ну, завжди з захопленням заходить в амбулаторію. Змінам радіють не лише медики, а й пацієнти, особливо ті, котрі приходять сюди за медичною допомогою вже не один десяток років. Тут стало краще, ніж було на БАМі. Персонал хороший, обслуговування хороше, нема на що жалуватися. Дуже гарно, мені дуже подобається. Да. Чисто, світло. Раніше приходила, то, ну, були всякі тріщини, облуплено, а зараз чистенько, гарненько. Так що я задоволена. Всього в Ужгороді 8 сімейних медичних амбулаторій. 6 із них вже капітально відремонтовані. У міській раді запевняють, цьогоріч планують оновити ще одну. Наше завдання, завдання міської влади – це забезпечення надання якісної медичної допомоги жителям міста Ужгород. Починаючи з 2017 року провели капітальні ремонти у всіх амбулаторіях. На сьогоднішній день бачимо, що в хорошому стані кабінети, приміщення, лікарі задоволені, середній молодший медичний персонал, також і пацієнти, які сьогодні ми тут бачимо. В Ужгороді оновлені та комфортні не лише сімейні амбулаторії. Тут ремонтують і забезпечують усім необхідним лікарні і поліклініки. Медицина у місті стає якісною і доступною усім.